Приходьте сюди. Таку. Ось тут, ось тут глини по коліна, бачите? Дивіться, що тут робиться. Ой, Боже, Господи. Будинок Лідії Матвіївни був підтоплений після підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Міжкімнатні перестінки не витримали напливу води, каже жінка. Це стінка, це моя кімната, а то внука кімната. І вона ще завалилась вместе з ковром туди, до його. Отаку. Як тільки вода почала прибувати, розказує жінка, пішли з будинку. З собою забрали тварин, ночували вже в чужій хаті. Та тут води було, отаку води ще в хаті. Отут обоє, видно по обоє. От дивіться, скільки води було, гляньте. От поки вода ще була, ось ось видно, сири. Бачите, сири то. Олексій не може потрапити до власного будинку, не відкриваються двері. Розказує, вода піднімалася швидко, змогли зібрати одяг і документи. 2 години ночі, вода вже повністю, вище росту чоловіка, ви говорите. Будинок Василя Єфімова потребує капітального ремонту. Стіни, облицьовані глиною, відвалювалися шматками, каже чоловік. Затопило за 40 хвилин все, весь будинок. Не встиг нічого виймати, ні телевізор, ні холодильник, нічого. Що забрали, що йде комп'ютер і оберемок такий шматі. Все, штани, труси там такі. А так все мокре, все, все залято. Все сипеться, все треба переробляти. Покупати нові коннектора. Ну, глина, воно. А вона майже 2.5 сутки в воді було. Все. Погріб до сих пор повний, сарай завалився. Олександр з дружиною нещодавно закінчили ремонт у будинку. Це все утонуло. Генератор, там ще один утонув генератор. Цибуля, он укроп, там картошка була. Ну, от чесник, бачите, от це цвітники всі. От цвіти жена тут вирощувала, йолочки. Бачите, все. В мазуті все, це мазут, селітра, це дітей кімната, там младшого внука. Тільки построїли, купили ще, от тільки прожили. В 7 годин утра почали сипати пісок в мішки, засипали дамбу, от ці труби, щоб вода через дамбу не пішла. І цілий день то труби, то потім вечором засипали її, тут якби... Ну, немножко там щось делали, ну, ми не думали, що вона так сильно високо підніметься. Тут тим більше дамба, думаємо, ну пускай город затопить, пускай зайде во двор. Ну, на таку висоту ми не розраховували. До свого будинку Олександр може дістатися тільки човном. У хаті, говорить він, вода сягнула позначки пів метра. Споміжні споруди розвалились. Гараж затоплений, котловня затоплена, ну і зараз там сходить вода і підвал затоплений. Я човном тільки з цього боку мог таким резиновим запливав у свій двір аж в город. А в саму будівлю вже коли вода зійшла. Це старий трубопровід Херсонського нафтопереробного заводу. Внаслідок вибуху на Каховській ГЕС сталося підтоплення. Чорна смуга на деревах, яку ви бачите за моєю спиною, це рівень, до якого доходила вода, перемішана з мазутом. На даний момент Зимівник – це найбільш постраждале селище від затоплення в Комишанському округу. Тут затоплено майже 100 домівок. Зараз перевіряємо рівень їх, ступені з підтоплення. В когось це було по коліна, а в когось вище криші. Тобто по-різному постраждали. Є будинки, які вже повністю зруйновані. Вони склались від розмивання води. Жителі селища звернулися за допомогою до обласної військової адміністрації і ДСНС. За словами Катерини Рогової, їм видали 5 тонн піску. Першу вулицю зачистили від мазуту. Оксана Хлєбус, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.